зустріла у прес-центрі Національного штабу Андрія Дзиньзю. Коли тебе відпустили? Три дні назад чи два дні? Три дні назад. Скільки всього під вартою ти був? Ну, мало бути 2 числа рівно 2 місяці. Чуть-чуть раніше. Тобі інкримінували викрадення? Так, трактора. Власне, викрадення трактора, начебто викрав трактор. Цікаво, яким чином викрав трактор, якщо я не вмію управляти ним. Насправді там в протоколі, ну, в документах, в кримінальній справі, там базується тільки на тому, на показанні цього Карпенка, це, власне, водій цього трактора, який написав, що я забрав ключі. Це не той водій, який вів на Банкові? Ні, власник цього трактора, працівник Шева. А чому він дав такі покази? Його залякали? Залякали. І я думаю, що він міняв покази. Він міняв 100% покази. Бо там не сходилось, там 100% не сходилось. Там, ну, навіть при всьому, якби він не дав покази, навіть при цьому не можна вирішувати, що я щось викрав. Навіть якщо б я і забрав ці ключі, це не вважається викрадення трактора. Наскільки я зрозуміла, твоє відношення до цього трактору тільки таке, що ти на нього заліз, щоб познімати? Так, власне, так. Я журналіст, я для картинки заліз і все. І саме через те, що ти засвітився на фото і відео на цьому тракторі, тебе потім і закрили? Ну, так, власне. Били перший день, ти казав? Ну, це при затриманні. Момент затримання, коли на заправці, це, власне, нас вели вже півдня вели. І, власне, зайшли на заправку, виходимо на заправку, ми заламили з Куліковського, це помічник нардепа від свободи. Сергія, ще товариша, теж. Їх відпустили, а мене, в принципі, власне, закрили. Без адвокатів, адвоката не пускали. Порушив мені мої права. Який зараз твій процесуальний статус? Ти знаєш? Ну, справи закрили. Справи ти закрили. Що стосується банку, я справи закрили. Тобто ти зараз вільна людина і тебе ні в чому не звинувачують? Да. Які твої плани? І ще, власне, не знаю, що там по арешт-майданчикам, які там рік назад був інцидент. Там, власне, звинувачують, що начебто там побили там охоронця арешт-майданчика і не ще. Таке у нас відео, що охоронець нормально себе почував буквально на другий день. Він працював на арешт-майданчику і нормально там його зняли, що він нормально все. Нормально себе почуваю. Ні нога не боліла, ні з ногою все нормально. Ну, які плани на революцію, на найближчий час? Ну, от, займаємося автомайданом. Власне, ну, зараз патрулювати буде з гаїшники, щось розійшлися, там, почали зброю витягувати, направляти на людей. Тут начальник ДАІ міста Києва дає вказівки. Чуть не в людей стріляти. Власне, зараз будемо займатися патрулюванням. Будемо зараз допомагати водіям. В основному дергаються, власне, водіїв, які привозять сюди щось, якісь там продукти чи дрова, чи їх намагаються зупиняти, їх перевіряють вантаж. І, власне, будемо зараз намагатися просто все не робити. Мені повідомив знайомий таксист, що на під'їздах до Києва всюди стоять посилені пости з даїшників, по 4 машини, по 10 даїшників. Чи вони досмотру піддають всі мікроавтобуси, всі вантажівки і всі автомобілі не з київськими номерами? Це така так, ситуація. Власне, це так, власне, я був сьогодні в стороні Чайки, то там, власне, нас навіть зупинили, бо був на автомобілі, який з транзитним номером. Був зупинений, ну, даїшник побачив мене і зразу каже, я зупинив, щоб поздороватися з вами. А що з автомайданом зараз? Його не весь розгромили в Черкасах? Ні, не розгромили. Там потерпіли біля 10 автомобілів із них один автомобіль вцілів, він десь там зараз знаходиться. А решта там або скло розбито і так далі. Ну, гроші нам продовжують
гроші переносити, ми зразу мобільно допомагаємо всім власникам автомобілям. Тобто є, власне, з Автомайдана. І за кошти, які приносять кошти, то ми ремонтуємо ці авто. Для того, щоб патрулювати і захищати водіїв, треба ж, мабуть, мати якийсь захист, ну, народних депутатів, юристів, якось так у вас налагоджено? Це ми, власне, разом з юристами, у нас є група юристів, у нас контролюємося всі питання з нардепами, тобто їздимо, плюс підтримка ще, власне, майданівських сотень, тобто вони на контролі, тобто якісь інциденти серйозні, тобто вже моментально реагують. Все в нас нормально. А взагалі, коли сидів, ставлення нормальне було? Так, да, нормально. Нормально, ну, можливо, і за публічність. Дякую.